Запоріжжя! О, я люблю Запоріжжя! Файне місто Тернопіль! О, Тернопіль теж обожаю! Друзі, поки ми чекаємо, поки ми ось цих кілька відділень. Зауважте, ми входимо в нове десятиліття. Важлива подія. 20 тут на згині. Які можна загадати помітними концептами. Ще й бажання. І ось зовсім нічого залишається до нового року. Ви готові? Друзі, 20 році! Ще раз вітаємо! Ну як там, Новий рік зустріли? Супер! Зато давайте починаємо прямо от так, Новий рік. Починаємо з танців. Поїхали далі!